Роздати рівнянам матеріальну допомогу на лікування. Саме для цього і зібралася комісія з питань охорони здоров'я. Здебільшого люди просили кошти на боротьбу з раком, та були й такі, що потребували грошей на трансплантацію серця. За словами голови профільної комісії Юрія Осіпчука, це не вперше містяни просять матеріальної підтримки на трансплантацію. Є у нас трансплантовані органи, трансплантовані нирки є найбільше. От у нас є одна людина з вже з трансплантованим серцем. Не забули і про надання матеріальної допомоги у розмірі 15 тисяч гривень матері Героя Небесної Сотні Олександра Храпаченка, у якої діагностували рак. Це сім'я, яка заслуговує на підтримку держави, на підтримку міста. І депутати в більшій мірі завжди до цього відносяться якраз позитивом і кому треба виділяють. Щороку на матеріальні допомоги для лікування рівнян з міської скарбниці витрачають від 1 до 2,5 мільйона гривень. Як розповів Юрій Осіпчук, якби в країні нормально працювала система фінансування охорони здоров'я, то не довелося б витрачати такі суми з місцевого бюджету на матеріальну допомогу. Як запрацює повноцінно, цивілізовано система охорони здоров'я із, скажімо так, справедливою системою фінансування, вибачте за тавтологію, то тоді і потреба в такій кількості матеріальних допомог відпаде, і будуть такі якісь виняткові випадки, коли це потрібно буде робити. Загалом же профільна комісія затвердила виділення коштів матеріальної допомоги 28 жителям Рівного. Ярослава Княжинська, Андрій Криж, випуск новин.